Той час, коли діти чекають на новорічні подарунки від Санти. Kiss FM розважається по-іншому. 29 грудня. Фінальна субота року. Choose your destiny. В денс-клубі «Форсаж» проводжаємо рік дракона. Вечірка. Mortal Kombat. Dragon's Kiss. Ірай Чемпіон і Містер Сані. Fight! Аня Фейва та Артем Нєва. Don't make me laugh! Рейна та Майкл Рубі. Buy one, get one free. Таня Наро. Вогнепально. Новорічна ніч. 29 грудня. В денс-клубі «Форсаж». Mortal Kombat. Dragon's Kiss. Flawless victory. Ігровий партнер PlayStation.